Тоді можемо почати розмову, якщо ви не проти. Так, давайте. Катерина, у мене до вас таке перше питання. Ми зараз всі опинилися в період, коли потрібно обмежити соціальні контакти, коли потрібно тримати дистанцію від людей. Скажіть, будь ласка, як ви переживаєте цей період? Чи не хочеться вам когось обійняти? Як вам дається цей період? Ну, скажу чесно, на початку було дуже важко, тому що я дуже люблю обійматися, особливо коли це родичі, і взагалі для мене такий тактильний контакт, він дуже важливий. Все-таки це емоції якісь і показ своїх таких відчуттів до людини. Тому було дуже важко, да, намагалась стримуватися так, як весь карантин ми працювали. Я їздила на роботу, і це в транспорті, повсюди, тому якби й вдома, і дитина, і все намагалися там тримати, поки там не по моєму руки, доки там не роздягнуся, прийшовши з вулиці. На даний час, скажу чесно, дуже мало таких людей, яких би я хотіла обійняти, тому що я собі в цьому не відмовляю. Ну, якщо мені хочеться, то чому б ні? Тим паче, що, ну, я скажу, я дуже люблю такі речі. Так, звичайно, що на роботі і вже в такому, наприклад, якщо це з подругами або з якимись там близькими знайомими, намагаємось, ну, дотримуватися все ж таки дистанції, менше тактильного контакту, тут, да, згодна, потрібно, і намагаємось дотримуватися таких, якби, норм і те, що нам на даний час просто просить держава, щоб ми цього дотримувалися, щоб було якомога менше захворюваності. Ну і переживаємо також за себе, щоб не захворіти, тому що маленька дитина і якби вся сім'я. А ви помітили собі якісь зміни за цей період? Щось зрозуміли нове про себе? Ну, я б не сказала, що там відбулися в мене якісь зміни, тому що я ж кажу, що так зовсім, ну, не відчули, окрім того, що маски, рукавички і без кінця миття рук. А так, по факту, я ходила на роботу. Графік мій не змінився. Тому, якби, щоб сказати, що в мені відбулися якісь зміни. Ну, єдине, що, можливо, зараз більш починаєш слідкувати за тим, щоб все ж таки не забувати помити там руки після тої чи іншої операції, після приходу з вулиці додому і перед тим, як щось робити, готувати або ще щось до чогось приступити, то так, такі зміни відбуваються і дуже стала слідкувати за тим, щоб це робила дитина. Тобто до цього часу ми теж за цим слідкували, але зараз цьому додаємо, звичайно, більше більше уваги придаємо цьому. Щоб сказати, що відбулися особисто в мені якісь зміни, я б не сказала, немає таких, щоб там змін. А ви зрозуміли, можливо, щось нове про людей навколо за цей період? Так, про людей навколо я б не сказала. Можливо, єдине, що карантин показав, що не всі ті друзі, які друзі, коли вони вже залишаються в такому, виходить, коли ти вже не бачиш їх кожного дня і бачити не можеш, то все-таки вже стало видно, кому ти потрібен, кому ні, хто телефонував постійно, хто не телефонував. Ну, і сама я така, я не дуже люблю багато спілкування. Якщо це на роботі, то воно по роботі і воно на роботі. Якщо це вдома, то я заходжу, у мене є дитина, чоловік, і спілкування більше як такого немає. Тобто, і дуже мало кому сама телефонує. Але помітила, що в карантин, да, були такі люди, які телефонували мені більше, тому що вони сиділи вдома без роботи і їм не було що робити. А були такі люди, які, на жаль, були завантажені і пропали зі спілкування, з життя взагалі. А звідки ви родом? Скажіть, будь ласка. Народилася я в Сарненському районі, в Рівненській області. Я звідти родом, але вже пішла до школи з-під Києва, Київська область, місто Березань, там навчалася, там закінчила школу і вже там і закінчувала училище, яке на даний час уже коледж, було училище, аграрний ліцей на даний час.
так. З якого віку ви пам'ятаєте себе? Пам'ятаю себе. Ну, і не можу сказати, що ось, наприклад, тут я от пам'ятаю себе із 6 років і пам'ятаю повністю до даного часу. Якось так все уривками такими невеличкими. Там, пам'ятаю щось там з дитинства зовсім з такого, там 2-3 років, які, не 2, 3-4 років якісь ситуації. Ну і там далі вже, звичайно, що більше і більше таких уривків в пам'яті про те чи інше, про якісь події, про, ну, по чуть-чуть. А який у вас найприємніший спогад з дитинства? Найприємніший? Ну, навіть так і не скажу, прям таких приємних. Можливо, я така людина, яка до всіх ситуацій відноситься рівно. У мене немає такого, що ой, мені подарували таку класну іграшку, для мене це такий приємний сюрприз, або там для мене це так приємно. Ну, все ж таки, якби таких прям, щоб приємних ситуацій. Ну, звичайно, що як для будь-якої дитини, це все-таки подарунки на день народження, на Новий рік. Дуже, я пам'ятаю, ми чекали із сестрою молодшого Нового року, коли мама нас завжди будила після часу ночі, і ми розгортали ці подаруночки. Ну, було от такі, да, приємні були ситуації з дитинством. Є якась найнеприємніша спогад з дитинства? Ну, я б не сказала, що це такий самий неприємний спогад із дитинства. Він вже більш такому був в віці дорослому. Ну, як сказати, так, це була смерть вітчима. Такому більш років, напевно, вже 15 мені було. То це такий спогад, звичайно, не то, що неприємний, а такий, якби, і біль, і сум, і все водночас. Не розумієш, як так відбувається з людиною, яку ти бачив вчора, а сьогодні вже її немає. Це був перший раз, коли ви зіткнулися зі смертю? Так, це був перший раз. Ну, взагалі так, якби... Таке ж, як і те, що пам'ятаю я, те, що, ну, я бачила, те, що, ну, так, якби, то це можна сказати, що перший раз. До цього теж, ну, були такі ситуації, що в сім'ї хтось помирав, але я, якби, ці ситуації мене менше стосувалися, вони якось були чуть-чуть віддалені від мене. Це була, звичайно, такий стрес був для мене великий. Скажіть, будь ласка, вам би хотілося забути цей стрес? Хотілося б не пам'ятати це? Ну, я б не сказала забути цей стрес. Ви знаєте, це теж така якась наука в житті, щось нове. Да. Є, пропав зв'язок. Вибачте, на чому я закінчила? Хотіли вам забути цей стрес, цей неприємний спогад? Я не скажу, що я б хотіла забути цей стрес, як ніяк, але це якийсь життєвий досвід. Таке рано чи пізно з людиною повинно трапитися, і відбувся б він тоді в 15 років, чи потім, коли я була трішки старша, це, ну, якби, все одно це такий життєвий досвід, який повинен, ну, в будь-якому випадку повинен бути в людини. Можливо, завдяки цьому я стала трішки стресоустойчивою, як кажуть. Ну, стала менше звертати увагу на якісь ті або інші події, тому що знаю, що в житті можуть бути набагато і гірше. І, наприклад, як ви думаєте, що може бути гірше? Ну, я думаю, що все ж таки от смерть сталася не з найближчою для мене людиною.
Це був, ну, був такий людина, яка була зі мною поруч, але не найближча. Можливо, може бути і гірше. Тому я би. Ну і це може бути будь-яка ситуація, не обов'язково смерть, а просто хвороба якась з людиною близькою тобі. І точно так же хвороба з самою мною, наприклад. Да? Це теж стрес, і це теж така велика трагедія, скажімо так. А що ви взагалі цінуєте в людях? Ну, я взагалі дуже люблю справедливість, тому я люблю, щоб людина була завжди не тільки справедливою, а й правдивою. Щоб от не люблю, коли мені брешуть. І сама не брешу, завжди кажу прямо в очі, як би це гірко або боляче не було і не звучало. Тобто, якщо в мене подруга запитує, як їй ця ковтинка, і вона їй не йде, то я брехати не буду. Вона навіть мені інколи каже, ну ти б хоч раз збрехала вже. Ну, це для мене така якість, звичайно. І людина повинна бути, якщо вона вже поруч, то вона повинна бути поруч завжди. І в горі, і в радості, в будь-який час, в будь-яку годину. І це навіть не обговорюється. Вас колись зраджувало? Ну, для кожного зрада це по-своєму, але так, була в мене ситуація в житті, коли найкраща подруга, з якою ми росли, і заради якої я готова була на все, і я робила все, щоб показати те, що вона дійсно для мене важлива в житті. Прийшла така ситуація, коли їй просто одна людина сказала, що я зробила так, і сказала так, і вона в це повірила. Для мене це був, звичайно, величезний стрес. Для мене це дійсно, ну, якби прирівнюється до зради, тому що я взагалі, я ж кажу, така людина, тримаюся завжди одна. От у мене чоловік, дитина і все, я одна. І була у мене оця подруга, яка зі мною так поступила, такий вчинок зробила, ми не спілкувалися майже 5 років після цього. А зараз? Зараз, на даний час, спілкуємось, але це спілкування не заходить далі, ніж привіт, пока, і як почуваєш. Все, більше це далі не заходить. А ви самі колись зраджували? Ну, я сама, напевно, так, як розповіла перед цим, то ні, ніколи. Але були інші зради. Було. А ви любили колись? Ну, звичайно, хто з нас не любив? Я взагалі дуже люблю, я дуже люблю чоловіків. Я люблю просто, я люблю все, що з ними пов'язано. Я дуже люблю, щоб мені робили компліменти. Я просто це обожнюю. Я обожнюю там построїти очі і посміхнутися десь. Так, я на даний час кохаю свого чоловіка, і я в шлюбі. І звичайно, що в мене є донька, а не кохати в цьому житті, так мені перепало, не виходить. А вас любили? Ну, це теж таке питання. Любили, звичайно, в мене є мама, яка мене любить, і це не потрібно навіть нікому просто ніякими вчинками доказувати, якби цього це взагалі не потрібно. Звичайно, що в мене є чоловік, який взяв мене в дружини не за того, що я була вагітна або ще за чогось. Він зробив мені пропозицію, він мене кохає і він робить все для мене. І якби не можу я сказати, що мене не кохають. І це тільки що пов'язано з чоловіком. Що ви маєте на увазі? Ну, були ж у нас кохання, шкільне кохання, коли хлопці признавалися в коханні, і вже і коли навчалася, теж були хлопці, які признавалися в коханні. Тому так, таке життя. Що таке кохання?
Ну, кохання для кожного все-таки різне, різне. По-різному всі люди сприймають. Ну, для мене все ж таки кохання – це так, коли без людини не можеш знаходитися взагалі просто. Ти, якби, сприйняття того, що цієї людини поруч сьогодні не буде, дуже важко. Коли ти заради людини готовий зробити все і ні в якому разі не залишиш її в тяжкій ситуації. Ситуації, коли людині буде важко. І не тільки це пов'язано з якимись сумними такими трагедіями або хворобами. Навіть тоді, коли людині просто важко, вона прийшла з роботи, в неї поганий настрій, і просто потрібно, щоб людина була поруч. Скажіть, будь ласка, а ви пам'ятаєте, через що ви востаннє плакали? Останнім часом дуже багато плачу. Не знаю, чому. Не знаю, якийсь такий стан. Можливо, це за цього карантину, за того, що відбувається в країні, за того, що дуже довгий час не могла виїхати, поїхати до мами, хоча це всього-навсього 70 кілометрів від Києва. І не то точно так же це з усіма родичами пов'язано, тому що чоловік у мене, він з Києва, і всі його, вся його рідня тут в Києві, а мої знаходяться 70 кілометрів від Києва. І якось воно так на душі от відклалося все ж таки, якісь такі переживання, і взагалі переживання, дитина ходить до школи, і якось отак просто ні з цього, ні з чого ми можемо засумувати, сісти, і особливо, коли залишаюсь вдома сама. Коли дитина в школі, чоловік на роботі, я сама, і якесь таке відчуття моторошне на душі. Розкажіть про вашу родину. Ви багато знаєте про попередні покоління вашої сім'ї? Взагалі дуже мало знаю, і бабуся моя не сильно багато розповідає. Ну, тобто такого, щоб я знала свій рід, то я його не знаю. От в мене є бабуся, мамина і татова, ну, але вони не розповідають про своє, вони не минуле, вони не люблять спогадів про це, і ну, взагалі просто не розповідають. Можливо, це було якось пов'язано з тим, що у них там, як, наскільки я знаю, у маминої мами, то багатодітна сім'я, можливо, їм щось не вистачало, не знаю. Ну, дуже мало вони розповідають. Можливо, за того, що такий якийсь контакт у мене виходить маленький, немає його. Ми дуже рідко бачимося, тому що бабуся проживає не поблизу. І дуже рідко туди їжджу. І ну, виходить так, що якось ніби все дитинство провела з бабусею, а так нічого не знаю про сім'ю, про родину їхню. Як ви думаєте, як довго живе пам'ять про людину? Доки живе людина, та, яка пам'ятає людину. От я вважаю, що ну, я, наприклад, пам'ятатиму людину доти, доки я житиму. А вже коли людина стане, то, звичайно, після мене, коли кому я розповідала, звичайно, я думаю, що це якщо це була людина дуже близька. Якщо це була людина близька, яка була в спілкуванні не один раз і не два, то, я думаю, спогади про неї передаються. Якщо щось розповів, то, ну і я ж кажу, доки жива я, доки жива у мене в голові ця людина, про яку я пам'ятаю. Як би вам хотілося, щоб запам'ятали вас? Ну, приблизно так, як виглядаю. Завжди життєрадісна. Кольорова і така, щоб все-таки були якісь гарні спогади про мене, які б навіювали якесь таке щастя, усмішку на обличчі і в такому амплуа гарному. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте щось про те, як ваша родина пережила Другу світову? Ну, так як я вже розповіла, що я зовсім мало чого знаю про
те, що відбувалося з моєю сім'єю, взагалі про своїх предків більш старіших. Тому я не скажу вам, як це було. Знаю тільки єдине, що мамина мама, вона 40-х років народження. Що так, що вона розповідала про себе, це так дуже мало, і те, що тоді було важко, і що для того, щоб там піти працювати, додавали собі роки, додавали роки, і йшли завчасно до школи, навчалися, і йшли працювати. Ну, а так, таких, більш таких, ну, не знаю, що такого, як там. Сказала бабуся, що да, пішла завчасно до школи, що на даний час вона навіть не знає, скільки їй років, тому що вона не знає, чи вона 39-го, чи вона 43-го, тому що постійно роки додавалися, з кожним роком там рік-два, і вона навіть із-за цього не святкує свій день народження, тому що вона не знає ні місяця, ні дати, ні числа, нічого. Угу. Скажіть, будь ласка, ви були колись в Києві? В такому місці, яке називається Бабин Яр. Так, я буваю в ньому кожен день. Я працюю на станції Дорогожичі і, звичайно, знаю, що наша станція побудована на такому місці, де відбувалися дуже, не дуже приємні події. І знаю, що у нас побудований меморіал Бабин Яр, у нас є алея пам'яті, у нас зверху парк, в якому це все облаштовано, і дуже часто у нас відбуваються тут події, і їдуть люди, в яких тут, можливо, родичі загиблі, можливо, просто їдуть просто подивитися. Багато їде іноземців, які приїжджають сюди також подивитися. Можливо, вони теж тут мають своїх предків. Так, тому якби в Бабиному Яру я буваю щодня. А що ви відчуваєте в цьому місці? Ну, що я відчуваю? Навіть не знаю. Якісь такі здивування і якась така біль за те, що ну невже так просто можна вбивати людей? От, ну, здивування, і я би до такого аж нерозуміння взагалі, як так в житті буває просто звозити і вбивати як скотину. Просто як. Якби для мене це було при цьому всьому, їх же ще й дурили. Їм казали, там ми вас вивеземо, просто приїжджайте, бо вам тут, бо ми це окуповані території, приїжджайте з речами, з усім, потім забирали в них речі, роздягали і просто стріляли. Як ви думаєте, чому взагалі відбуваються такі трагедії, як Голокост? Я б сказала, якби це була розмова не під запис, чуть-чуть трішки по-іншому, але мені все ж таки здається, що людина – це саме таке створіння, яке саме жорстоке. Заради того, щоб гарно жити, гарно пити і добиватись, їсти і добиватися, досягати якихось таких своїх незрозумілих досягнень, готова на все. Тому все ж таки відбуваються такі події різні в житті, в країні, на планеті і повсюди. Що можна зробити, щоб це не повторилося, як ви думаєте? Я думаю, що нічого. Ну, якби на даний час на це нічого нікого не надихає. Але головне вибирати собі владу таку, щоб в якої була голова на плечах. Тому що якщо вона буде на плечах, але з думками про смерть, про якісь жахливі наслідки і про жорстокість якусь, якщо це жорстока людина, то такі ситуації можуть повторюватись так. Як ви думаєте, як має виглядати сучасний меморіал, який буде присвячений жертвам Голокосту?
Ну, які я скажу так, що я як собі, так я собі такого не представляю, взагалі не уявляю. У мене немає уявлення такого сучасного і щоб там побудований. Але яким би ми його не зробили, який би він не був, людей не повернеш. Тому навіть якщо там стоятиме дерев'яний хрест і більш нічого, ну якби це нічого не дасть. Да, він є, звичайно, це пам'ять, це обов'язково, це історія, це те, що повинні знати діти і ми, дорослі, і передавати з покоління в покоління, хоча б тільки для того, щоб приходило розуміння до молоді, що так робити не можна. І такі вчинки не приводять до нормального життя. І ну і взагалі ну, не можна бути таким жорстоким. А за що ви готові боротися? Боротися? Ну, точно не за ідею. Чому? Я можу боротися. Не знаю, я вважаю, що боротися за ідею, це якщо це якийсь такий сучасний витвір мистецтва, який ніхто не сприймає, тоді так, да, тоді за нею можна боротися. А якщо ця ідея не сприймається, тому що вона така сама по собі, то я б за таку ідею теж не боролася. Готова боротися, я готова боротися за життя людей, якщо це потрібно, якщо потрібно там іти, там бінтувати, мотати, все, що скажуть. Готова боротися за кохання, готова за життя своїх рідних, це якщо це буде пов'язане з якоюсь хворобою. Ну, звичайно, за своє. І взагалі я така людина, я ніколи не опускаю руки, тому скажуть вперед, будемо йти. А ви щаслива людина? Да, я думаю, да. Все, що мені потрібно для життя і для чого нас, як кажуть, для чого ми існуємо, в мене є дитина, яку я виховую, у мене є чоловік, який мене кохає, якого я кохаю, і я думаю, цього достатньо. Якби у мене не було мами, то все рівно в житті для того, що мені потрібно так жити, у мене є. Ну, звичайно, що у мене є батьки, і слава Богу, вони живі. І це теж надає своє якесь натхнення в житті, що тебе є кому зателефонувати, і з ким поспілкуватися, кому поплакатися. Так, це теж, звичайно, дає своє. Ну, у мене є робота, яку я люблю, і взагалі. Тому я вважаю, що я щаслива людина. Яка ваша мрія? От так, як така я людина, не про що не мрію, взагалі ніколи не фантазувала, ніколи не про що не мріяла, просто жила. Сьогодні навчаюсь, завтра працюю, післязавтра народжую і кохаю, і все якось. Ну, не було у мене такого, щоб там була така мрія безкінечна, на яку там я готова заради неї на все. Просто така я людина. У мене останнє питання. Скажіть, будь ласка, а що вас радує? Ну, радує мене, дуже радує моя дитина. Я прямо обожнюю, коли я приходжу додому, і вона все кидає і летить до мене. Хоча вона вже в зріз зі мною, вона вже така дівчинка доросла і навчається. І вона все рівно кидає все, біжить і кричить: «Мама, яку, ну дай хоч роздягнуся!» І вона висить на плечах, звичайно, це дуже приємно. Коли приходиш додому і знаєш, що тебе чекають, і це така радість, особливо, коли вона там ще починає розповідати, а я сьогодні заробила гарну оцінку з математики, а я те, а я все, і біжить своїми там якимись картинками, поробками, ну це, звичайно, радує. Ну і я дуже обожнюю, коли мені дарують квіти, тому квітам я, напевно, радуюсь, як дитина кіндеру, прям дуже сильно.
Дякую вам. Мені було цікаво вас послухати. І вам дякую.